Artur Zaborski, witam serdecznie czwartego dnia 33. edycji Warszawskiego Festiwalu Filmowego. Jesteśmy świeżo po premierze filmu Dom Słowo w reżyserii Tarasa Tomenko, który jest z nami tutaj. Dzień dobry. Więc przede wszystkim chciałbym zacząć od kwestii tego, czy opisana przez pana w filmie sytuacja tragicznego epizodu historii, w której wymordowani zostali ukraińscy intelektualiści, to jest historia dziś znana i pamiętana, czy też pański film jest potrzebą przypomnienia o niej? Коли ми знімали наш будинок в Харкові, в місті Харкові, першій столиці України 30-го року, де був побудований будинок, і ми на вулицях запитували, чи панство знає про той будинок, чи не знає. І 90 чи 95% респондентів, вони не уявляли, вони не знали, що відбувалося в тому будинку, чи він взагалі існує насправді. От, але до цієї теми зараз повертаються, увага повертається, тому що насправді тема дуже актуальна, тому що ми є в стані війни з Росією, да, а в нашому фільмі ми досліджуємо ті всі моменти і принципи, яким НКВД-ська машина вона змогла ламати творців, могла ламати інтелігенцію, чи фізично, чи морально. І попри те, що фільм розповідає про будинок Слово 20-30-х років, фільм є актуальним через те, що вироки, котрі були винесені інтелігенцією, скажімо, Семенку, Михайлу Семенку, один в один, наче під копірку, відповідають теперішнім вирокам Олегу Сінцову, котрий засуджений в Росії, багатьом кримським татарам, які зараз знаходяться в анексованому Криму. Слово в слово ми маємо ту ж саму семантику і геть як під копірку написано. Тому ми маємо справу, ми маємо, щоб бути сильнішими, ми маємо дослідити це і знати, як рішуче ворог вміє діяти і наскільки підлою може бути та система. А ми бачимо, що ця система не зупиняється ні перед чим. Знищивши інтелігенцію в будинку слова, обезголовивши українську націю, по суті. Потім винищили українське село, від 8 до 12 мільйонів людей було загинуло за два роки. Proszę w takim razie jeszcze powiedzieć, jak wyglądało zdobywanie materiałów do tego filmu. Film jest bogato ilustrowany materiałami archiwalnymi. Czy dostęp do nich jest ogólny, czy też wymagał od pana przejścia przez odpowiednie procedury i wyciągnięcia tych rzeczy? Після того, jak zniszczyli ukraińską inteligencję, майже нічого після них не залишилося. Майже не залишилося листів, ні речей, нічого. Після Хвильового, скажімо, Хвильовий – це український письменник, котрий був тоді епіцентром мистецького життя в Харкові, після нього залишилося 5 чи 6 фотокарточок. Все решта було знищено. Так само і Підмогильний, і решта людей. Практично нічого не залишилося. Ми вишукували це в архівах, але в архівах залишалися тільки справи, допити або агентурні справи, справи, котрі слідкували, за яким доноси, коли писали ці кегібісти за ним, і ми брали звідти інформацію. Архів Служба безпеки пішла на зустріч і надала, ну, відкрила нам ці справи. Але більшість справ, я так думаю, що вони знаходяться в Москві і є під грифом «таємно» до цього часу.